В Україні запровадять доноси на ухилянтів. Новий законопроєкт від депутатів. По 10 годин без світла сидітимуть українці у липні. Столичного адвоката відомої юридичної компанії Масіна Єма викрили на спробі дати хабаря. Росія готується до удару по Кримському мосту. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Стабілізаційні відключення триватимуть в Україні і сьогодні. В низці областей вони будуть впродовж цілої доби. Екстрені відключення наразі не плануються. Водночас гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко вчора повідомив, що обсяги споживання перевищують ліміти настільки, що доводиться відключати навіть об'єкти критичної інфраструктури. І закликав людей поменше користуватися кондиціонерами. Тим часом у липні проблеми з електроенергією будуть ще більші, розповідає голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Світла може не бути до 10 годин. Очевидь, будемо очікувати відключення в липні по 10 годин. Чим це пов'язано? Це пов'язано з втратою генерації, притому не просто втратою, а втратою додаткової якогось. Якщо там місяць тому назад називали цифри Міненерго 8 гігават, втрачено маневрової потужності, то остання заява представників Євросоюзу, що Україна вже втратила 9,8 гігават потужності. Крім того, голова спілки споживачів комунальних послуг додав, що люди повинні зараз думати і шукати можливість переїхати в інші міста або області, де є постачання електроенергії. Оскільки зима буде важкою, а у багатоквартирних будинках буде дуже складно в холодну пору року. Я згоден з тим, що в багатоквартирних будинках буде дуже і дуже складно взимку. Тому що особливо в старих будинках, це Грушівки, всі ці будинки, які 70-80% такого типу будинку, які не утеплені, які дуже остивають, там буде дуже і дуже складно. Особливо складно буде тим, у кого електроопалення, електроплити і все таке інше. Тому що приготувати їжу буде складно, приготувати опалення не буде, тому люди повинні зараз думати. Столичний адвокат пропонував кругленький хабар в справі «Укренерго». Так київського адвоката юридичної компанії «Міллер» Олексія Носова викрили на спробі підкупу прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективів Національного антикорупційного бюро. Зокрема, Олексій Носов пропонував гроші прокурорам та детективам за передачу справи свого підзахисного до іншого органу досудового розслідування. Йдеться про справу щодо заволодіння електроенергією «Укренерго», загальні збитки якої сягають 716 мільйонів гривень. Розслідування вже завершили і справа невдовзі потрапить до Вищого антикорсуду. Відомо, що київському адвокату Олексію Носову загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої. На саміті миру у Швейцарії можуть домовитись про подальше залучення представників Росії, повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на документ у своєму розпорядженні. Зокрема, в ньому йдеться, що мирна конференція у Швейцарії буде зосереджена на трьох пунктах формули миру – ядерної безпеки, продовольчої безпеки та повернення викрадених дітей. Крім того, там міститься згадка про подальше залучення представників Росії до переговорів щодо української формули миру. Утім, Bloomberg нагадує, що проєкт рішень саміту ще може змінитись. Погрозами та своїми зв'язками з Китаєм Російська Федерація хоче зірвати саміт миру у Швейцарії щодо України, який відбудеться наступного тижня. Які цілі переслідує агресор та чи вдасться це в нього, розлогіше в нашому сюжеті. Росія різними способами намагається зірвати саміт миру. Глобальний саміт миру проходитиме у Швейцарії 15-16 червня. На захід запрошено делегацію з усіх континентів. Загалом 160 країн, звичайно, Росію на саміт не запрошували. Про спроби Росії зірвати саміт заявив президент України Володимир Зеленський у своєму нещодавньому інтерв'ю. Сьогодні Росія намагається зірвати глобальний саміт світу. Це правда. Ми маємо підтвердження 106 країн світу, і це на високому рівні. На рівні світових лідерів, високих представників своїх держав. Згодом заявили, що вже 107 країн підтвердили свою участь. Президент Зеленський стверджує, що представники Росії їздять світом, погрожуючи країнам блокадою харчової продукції, агропродукції, хімічної. Також вони погрожують тим, що Москва демпінгувала ціни на енергетику, змушуючи тим самим лідерів Європи та світу відмовитися від участі у саміті миру.
Питання навіть не про зброю, питання підтримки миру. І Росія зриває це, впливаючи на всі регіони. Сьогодні є не дуже хороша інформація, скажу вам відверто, деякі держави почали допомагати Росії у дипломатичному зриві саміту миру. Зеленський також сказав, що Росії в цьому допомагають деякі країни, а саме Китай. У Китаї, звичайно ж, усе спростовують. Цікавий факт, що деякі країни відмовились від участі, якщо на саміті не буде Росії. На жаль, Росія, користуючись впливом на Китай, робить усе, щоб зірвати саміт світу. Шкода, що така незалежна країна, як Китай, є інструментом у руках Путіна. Сполучені Штати мають контакти з деякими державами та заохочують їх брати участь у саміті миру. На жаль, Китай навпаки працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру. Але чи здатна Росія реально зірвати запланований саміт у Швейцарії? Давайте розбиратися. Ті методи, які таки використала Росія, виявились практично безрезультатними. Це видно за кількістю країн, які підтвердили свою участь. Але в Росії є план Б. Буде скоріше робота в інформаційному полі, щоб дискредитувати результати, чтобы дискредитировать участников, но это будет как бы буквами, да, буквами и видео какими-то материалами в медиа и так далее. Будут выходить российские псевдоэксперты или заангажированные ними, будут рассказывать, что это все не то, все не туда, что оно совершенно безрезультатно. И то, что цей план таки є в Росії, підтверджують нещодавні інформаційні вкиди. Уже был вброс в том, что на руках у российских журналистов есть уже там какой-то итоговый документ, который говорит о том, что вот этот весь саммит, который только собирается организовываться, он уже априори бесполезный. Чого ж Росія так боїться цього саміту? Для того, щоб це краще зрозуміти, треба подивитися, а чого ж хоче від саміту Україна? Украина хочет, чтобы большое количество государств, не только Запад, не только наши друзья, но и те государства, которые друзьями не являются, иногда они нейтральны, иногда даже испытывают какую-то симпатию к Российской Федерации, чтобы они вот в этих трех пунктах, ядерная безопасность, продовольственная безопасность и обмен всех на всех пленных, чтобы они подключились к созданию определенных документов. Після саміту документ, який буде підписаний учасниками, передадуть Росії. Принаймні такий план озвучив президент Зеленський. Если смотреть со стороны России, то это очень невыгодный момент, потому что она демонстрирует всем, что она государство, к которому все прислушиваются, а тут получится, что нет. Это такой репутационный, информационный серьезный удар по Российской Федерации. Але як би не намагалася Росія, всі дії мають безуспішний вплив на тлі коаліції, яка сформувалась довкола України. Сполучені Штати анонсували нову партію військової допомоги, яка дозволить Збройним силам України піти в наступ. Про це заявив радник американського президента з національної безпеки Джейк Саліван. За словами радника Байдена, Україна опинилася в поганій ситуації через затримки з американською допомогою. Однак на сьогодні сили оборони зміцнюють лінії у ключових місцях і зупиняють наступ окупаційних військ на північ від Харкова. У підсумку Саліван додав, що у Вашингтоні сподіваються, що зрештою ЗСУ зможуть не тільки тримати оборону, а й завдяки новій зброї перейти в наступ. І окупанти вже це почали відчувати. В анексованому Криму загарбники готуються до удару по Кримському мосту і намагаються заховати засоби ППО від кримчан. У військово-партизанському русі АТЕШ повідомляють, що росіяни виставляють старі баржі, аби захистити путінський об'єкт від безекіпажних морських катерів військово-морських сил ЗСУ. Також ворог перекидає додаткові системи ППО в район міста Керч. Словом, щось назріває. В Одесі затримали поліцейського, який допомагав переправляти ухилянтів до Молдови. Діяв разом із знайомим прикордонником, який мав вказувати втікачам шлях та час перетину. За цей час той отримував $1000 з кожного клієнта. Сама ж послуга коштувала 10 тисяч вічнозелених. При цьому правоохоронець схиляв колегу продовжувати таку співпрацю щодо інших охочих нелегально перетнути кордон. Нині поліцейського, який переправляв ухилянтів до Молдови, чекають 9 років тюрми. А от про прикордонника не згадується.
Доноси знову будуть в моді. Верховна Рада зареєструвала законопроєкт, в якому пропонують за гроші закладати ухилянтю. Згідно документу, планується створити партизанську мережу, яка б за гроші повідомляла правоохоронним органам про тих військовозобов'язаних, які порушили законодавство, не оновили дані і так далі. Нічого не нагадує? Зрештою, чи проголосують за цей законопроєкт у Верховній Раді – побачимо. Але, схоже, депутати перегрілися на сонечку. Неочікувану новину для тих українців, які перебувають за кордоном, повідомили у Міністерстві оборони. Всі військовозобов'язані чоловіки, які мають статус у розшуку в додатку «Резерв Плюс», повинні повернутися до України та оновити дані в ТЦК. Це ж стосується всіх 17-річних юнаків, які мають стати на військовий облік. Чи поїдуть українці додому та що чекає на тих, хто проігнорує цю вимогу, дивіться в нашому сюжеті. Військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном і отримали там статус у розшуку, мають повернутися до України та оновити дані в ТЦК. Наприклад, знявся з обліку в одному місті, а в іншому не став. Або не став взагалі, виїхав, коли йому ще не було 17 років, а ось зараз настав час і так далі. Є низка причин. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони. Особам, які оновили свої дані у застосунку «Резерв Плюс» та отримали статус розшуку через порушення правил обліку, треба особисто прийти до ТЦК. Ми розуміємо, що невеликий відсоток українців, які перебувають зараз за кордоном, можна залучити до мобілізаційних процесів, що не всі планують повертатися до України. Утім, я нагадаю, українці, які перебувають за кордоном, залишаються нашими громадянами і, відповідно, на них розповсюджується законодавство. Ми вже бачимо багато варіантів, коли люди заходять в систему «Резерв Плюс», знаходячись за кордоном, оновлюють свої дані і отримують інформацію про те, що ви знаходитесь в розшуку. Це означає, що людина в такому автоматичному режимі оновити дані не може. І для зняття людини з розшуку їй потрібно прибути до ТЦК, в якому вона знаходиться, на обліку. Станом на сьогодні понад 1,3 мільйони українців оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс». Серед них 18 тисяч українців за кордоном, 190 тисяч жінок, 164 тисячі заброньованих чоловіків, понад 153 тисячі призовників і понад 190 тисяч людей з відстрочкою. Є інша категорія осіб, які не перебувають ніде на обліку, колись десь знялися з обліку, чи то переїжджали, чи переходили з одного місця служби на інше, і не стали на облік. Тобто мають відмітку зняти з обліку. Вони чомусь думають, що про них держава теж забула, і їх, типу, немає ніде в системі. І щоб от з'явитися в цій системі оберіг, їм все одно також потрібно з'явитися до ТЦК і внести інформацію, тобто стати на військовий облік. Однак, скоріше всього, не всі українці прибудуть на батьківщину з чужини, щоб оновити дані. Є ж і інша категорія осіб, які спочатку повномасштабки опинилися за кордоном і, перебуваючи за кордоном, або навіть не тільки спочатку повномасштабки, ще й раніше, перебувають уже в статусі або осіб, які знаходяться під захистом згідно Конвенції про права людини, або набули будь-яких інших статусів із серії там постійна посвідка на проживання, або щось типу того, там трудові договори, трудові візи і так далі. І ось цими людьми державі України буде максимально складно. Ну, тому що вони їх жодним чином не зможуть дістати, тому що ці люди вже асимілювалися в новому просторі, в новій країні. Вони вже мають економічні зв'язки в тій країні, соціальні зв'язки в тій країні. І для себе вони, як правило, вже не розглядають повернення в Україну. Відповідно, будь-які санкції з боку України для них не страшні. А європейські країни, вони не зможуть вийти за межі, знову ж таки, Конвенції з прав людини, згідно яких вони і давали статус під захистом. З 18 травня набув чинності закон про мобілізацію. Згідно нього, усі чоловіки віком від 18 до 60 років до 16 липня включно повинні оновити свої облікові дані. Оновити дані українці можуть онлайн у застосунку «Резерв Плюс» та офлайн у ТЦК або центрах надання адміністративних послуг.
У Китаї разом із комунальниками на чергування виходять і роботи. Спеціальний санітарний працівник прибирає вулиці міста Ханчжоу. Завдяки функціональній руці маніпулятору робот-прибиральник може не тільки замітати та мити вулиці, а й підбирати невеликі предмети, зокрема пляшки чи бляшанки від напою. Загалом він здатен перевозити близько 35 кілограмів сміття. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на нашу YouTube-платформу. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски.